Я просто ялинка ж навіть після сюжету про Віталіка Козловського трішки похилилася. Вона побігла до вітру, так мовити, емоцію скинула. Ти з ефіра в ефір, понимаєш? Я не представляю, як твої жінки з тобою. Турзаєш туди-сюди. Правильно, а вони жінки для чого? Для турзання? Давайте подивимося, як відпочивали ці самі наші жіночки. Жіночки, це я не маю на увазі фігури, я маю на увазі, що настільки яскраві, що аж жир стікає. Почнемо ми із відпочинку закоханої парочки Ані Лорак і чоловік Мурат. Обично говорить Ані Лорак і муж. Ні, насправді, якщо казати про жир, Ані Лорак продемонструвала неймовірно струнку фігуру. Не можна сказати це про Мурата, його не видно в такому об'ємі, як Ані. Але кокос хороший. Кокос – жиросжигатель. Да, правда? Отлично. І грейпфрут. Вообще ананас. Серйозно? Пускай буде кокос, уже не важно. Йдемо далі. Це Вікторія із гурту «Ніангели» гризе папаю. Без грима і не узнаєш. Слава сіла разом із кам'яними статуями і, власне, співає. Їй здається, що так має виглядати справжня співачка. Так вона притягує щастя, деньги, концерти. Ну, принаймні, там внизу шапка, в яку збирала вона гроші, трішки притягнула. І йдемо далі. Боже ти мій, той самий кокос, відповідно, той самий курорт. Новобрачне. Насправді, київський гідропарк. Судячи по піску і по ландшафту, можна сказати, що Дантес і Надя Дорофєєва саме там провели свій зимовий вікенд. Де-то у Дніпра. Так, до речі, насправді дуже схоже на Дніпро. Покажіть наступний слайд, ви побачите, що чистота піску на пляжі за Надією абсолютно така сама, як на пляжі Чайка в Черкасах біля Дніпра. Тому, Надь і Дантес, не розповідайте нам, що ви були десь там далеко. 180 кілометрів від Києва, Канівське водосховище. А зараз ми побачимо, як провела свої канікули Євгенія Власова. Пісок, море, пляж, загорілий мужчина, кокос і банани. Поліна, про що ти? Про отдых Евгении Власовой. Ветер с моря ду, ветер с моря вду. Нагонял беду, нагонял беду. Про зустріч із справжнім Сантою Євгенія Власова мріяла з дитинства. Тому нещодавні зимові канікули співачка вирішила провести не у теплих краях, а у Лапландії. Ощущення таке, не хотілося б, звісно, переводити це в те, що ти там видиш, як НЛО або сошел ангел з небес, але все одно в кожному взрослому чоловіку живе сказка. Когда мы к нему, у меня сердце вдруг заколотилось, когда мы к нему нас впустили, я иду вот просто как ребенок, и знаешь, сердце так тудух-тудух-тудух-тудух-тудух-тудух. Євгенія Власова відпочила в Лапландії разом із мамою і донькою. Вдалині від цивілізації жіноча компанія почувалася трохи беззахисною. Ми спали під крышей, ми облюбували самий укромний уголочок. У нас куча свободних спален була, але ми облюбували іменно, щоб було необычно. И, ну, представь себе, вдруг просыпаемся от того, что, ну, там, во вторую ночь, что кто-то так по крыше. А белку не похоже. Оказывается, все-таки эта белка была просто, ну, вот действительно, в деревянном доме, наверное, все очень слышно, ну, чрезмерно. Заселяючись у дерев'яний котедж, Власова мріяла про спокій і тишу. Утім, вже четвертого дня відчула себе персонажем першокласного трилеру. Ліс, 1000 метрів від центру. Ну, ночі упала ігрушка моєї дочки. Ну, так бах. Я встала, посмотрела, что там у нее в комнате. Смотрю, в окно стоит машина какая-то. На часах 2 часа 48 минут ночи. Думаю, уезжает машина и возвращается полицейская. Машина к нам подъезжает полицейский. 2 часа 48 ночи. Ты знаешь, что он мне сказал? Вот у вас сработала эта сигнализация. Аларм, аларм там что-то у вас. Я говорю, какой аларм? Стою, какой аларм? В общем, кто-то якобы к нам лез в дом. До Києва родина Власової повернулась цілою. Утім, все ж зазнала певних втрат. І все-таки у нас, кстати, ще й санки украли. І ми їх потім знайшли. Ще в другому зовсім місці. Вот так вот, все ж, ну там же ж, ну, Європа, ніхто нічого не бере, как бы. А нет. Схоже, що відпочинок у Лапландії Євгенія Власова запам'ятає надовго.
хай там як, а поп-конвеєр переконався, що канікули пішли співачці на користь. Вона відпочила, набралася сил, ну і, звісно, зробила фото на пам'ять із справжнім Санта-Клаусом.